письменник Василь Шкляр, директор видавництва «Bright Star Publishing» Дмитро Кириченко. Мене звати Олександра, я Яворівська. Так склалося, що я маю честь вести сьогодні презентацію цієї книжки свого тата. Це надзвичайно приємно. Я вам дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов. Хочу сказати буквально кілька слів на самому початку. Я з вашого дозволу, сидячи за звуком. Мені надзвичайно приємно, що сьогоднішня презентація відбувається у Львові, тому що у Львові пройшла татова юність. У Львові він увійшов в літературу, а література в нього. У Львові відбулася колись перша при його житті презентація його книжки. Правильно, тато? Тому це надзвичайно символічно і приємно. Сьогодні ми презентуємо перевидання роману «Автопортрет з уяви», роману про геніальну українську художницю Катерину Білокур, про людину, яка, попри все, хотіла малювати, яка заради свого малювання склала найбільшу жіночу жертву, яка ніколи не мала можливості вчитися малюванню, так само, як, власне, вчитися грамоті, була звичайною сільською жінкою, яка мала надзвичайну душу, яка мала надзвичайний талант. Її картинами свого часу захоплювався Пабло Пікассо. Так склалося, що в Радянському Союзі її картини потрапили на виставку радянського мистецтва у Парижі. І от коли Пабло Пікассо побачив, він сказав цю свою відому фразу, що якби Франція мала таку художницю, як Катерина Білокур, про неї ми б змусили заговорити увесь світ про неї. На жаль, весь світ не заговорив про неї. На жаль, навіть в Україні багато хто її імені не знає, так само, як не знає її картин. Тому цей роман є особливо важливим сьогодні. Цей роман є дуже актуальним сьогодні, коли Україна повертає свої забуті імена. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні є люди, які прийшли сюди, цікавляться, я впевнена, читатимуть і знатимуть про Катерину. Перш за все, я хочу подякувати Дмитрові. Я хочу подякувати видавництву «Bright Star Publishing». Ви надзвичайні. Чесно вам скажу, я не зовсім собі уявляла, як швидко і легко можна все це зробити, встигнути до Львівського форуму. Всі дівчата, які брали в цьому участь, я вам дуже дякую. Я надзвичайно вдячна Вікторії Кириченко, ось я її тут бачу, за дивовижну обкладинку. Вікторія, за те, що ви відчули Катерину Білокур, за те, що ви зробили, я впевнена, найкрасивішу обкладинку в українській літературі, яка була. Дякую вам дуже. Я перш за все хочу надати слово Дмитрові. Я думаю, що мені самі буде цікаво дізнатися, чому ви видали Яворівського, чому ви взяли цю книжку. Що мене слухати? Ось два чоловіки сидять, це скарб української літератури. Я вам скажу, як ви дивилися. Таких авторів зараз майже немає. Нехай на мене не ображається там видатні письменники сучасності, ви їх всі знаєте, але таких немає. І коли вони підуть, ми дуже багато втратимо. Тому як поки вони сидять тут біля нас, ми маємо насолоджуватися в їх присутності від їх творів. Що мені казати? Для мене це честь видавати Володимира Яворівського. Якщо ви ще не читали, не було нагоди, у вас зараз є дуже добра нагода послухати, почитати, отримати автограф. Ось так. Дякую. Я відразу просто хочу сказати, що, на жаль, формату запитань, оскільки ми обмежені в часі, в нас не буде, тому дозвольте мені поставити перше запитання до автора. Далі ми надамо слово всім, хто тут є поруч зі мною, і скажу вам, що на сам кінець вас чекає ще один сюрприз. Ми надамо слово ще комусь, кого тут немає, скажу так. Моє перше запитання, тату, чому ти вирішив через стільки років, саме зараз, повернутися до цього роману? Чому саме сьогодні з'явився автопортрет? Зуяв.
Повірте мені, що я справді щасливий ось стою перед вами. По-перше, це місто моєї молодості. Тут я прожив якісь свої такі найкрасивіші, найбуйніші літа з Романом Іванчуком, царство йому небесне. З Богданом Стельмахом, не знаю, є він чи немає? Є, має, Богдан киває. Мені приємно. Сьогодні для мене день особливий, я тут не кокетую перед вами, а скажу, що справді особливий, бо це мій день повернення Володимира Яворівського в українську літературу. Я ніколи, живучи тут у Львові, потім живучи у Києві, я ніколи не думав, що мені випаде така унікальна доля, унікальна роль, навіть так би я сказав, що мені доведеться цим пальцем натиснути цю заповітну кнопку за відродження української держави. Ніхто не міг тоді подумати, що нам доведеться це робити. І я, такий із Стеклівки, з цього хутора на південній Вінниччині, відки мені приходило в голову. Але коли розвернулася історія, коли розтиснувся цей жорстокий імперський кулак, кремлівський цей кулак, і ми відчули, що Україна ось-ось може встати із колін, безперечно, і Павличко, і Драч, і я, і Василь Шклярик, який тоді теж працював із Дарком Лук'яненком у Республіканській партії. Ми всі зрозуміли, що, я розумію, може ми були неправі, може не мали рації, але ми зрозуміли, що за столом, за робочим, ми Україну не проголосили. Треба було йти на Майдани. Я ходив на Майдани, вів усі ці протестні величезні мітинги, виграв вибори і став цим депутатом Сасерівським, будь воно неладне, але тоді треба було це робити. Засновував, був головою оргкомітету по проведенню установчого з'їзду руху. Ми цей рух випростували, робили, він виконав свою. Дехто його сьогодні ховає вже, але він свою роль виконав. Так само, як Саюдіс в Литві, так само, як поляки. Да, солідарність, виконали свою місію і десь потиху дійшли, нічого в цьому страшного немає і плакати за цим не потрібно. Але це все справді є. І ми цим займалися. Звичайно, 25 років віддати нашій цій, якщо її так можна назвати, українській політиці, вона не завжди була українською, дуже часто була антиукраїнською. І ми виконували роль людей, які підставляли груди. Ці комуністи, які засиділися вже ніде їх у світі, фактично не було, а в нас вони досі диктували свою, вже сьогодні, Богу дякувати, їх немає. Звичайно, що ми тоді в 91-му році, і Колотяненко, і Чорновіл, і ми всі, ми вірили, що Україна блискавично стане на ноги. Хто міг подумати, що 25 років ми будемо клятися, парлитися в цьому пострадянському, цьому болоті, що ми оберемо двічі дипломованого в тюрязі Януковича, безграмотного чоловіка, який не може два слова докупи зліпити, що ми оберемо його на чолі такої високоосвіченої, культурної, з блискучою просто історією України. Але в мене сталася пауза. Я зараз, я буквально відривався від стола, я дописую роман про княгиню Ольгу, він вже фактично готовий, бо для мене з неї почалась Україна. Вона означила перші кордони своєї держави, всі ці маленькі князівства були вже об'єднані. З неї вона ввела податок, а це ознаки державності. Саме з неї, так і пишу, що це фактично вже була Україна. І дасть Бог наступного року вийде мій роман про Івана Мазепу. Він уже теж майже написаний, треба його тільки довершити. Це якісь моменти нашої історії. Леся моя запитала, чого ти, тату, саме вирішив перевидати. Ну, по-перше, це не зовсім я вирішив, це вирішив Дмитро. Я дякую йому, що вони відразу якось дали добро, все. Вони перечитали цей роман і сказали, його можна видавати, він сучасний і тому подібне. Чому Катерина Білокур? Ми сьогодні шукаємо щось самі себе. 350 років ми були на узбіччі історії. Всі знали, що це ми якийсь там, як написав колись Солженіцин, подбрушя Радянського Союзу, там, а не Україна. Бездержавність – це страшна річ, до нас ніхто не говорив, нам нав'язали, в нас викрили історію. Я про це зараз говорю відкрито, на весь голос,
у своїх радіопрограмах цей 20 хвилин з Володимиром Яврівським, випливають ці дивовижні просто факти. От, і цей Білінський, це ж треба інженер, який мости будував, який дослідив, як це все робилося, як це викрадалося, сьогодні вже історики накинулися. А зараз, якщо ми ще будемо мати свою церкву, я зараз політикую покінчу і вже лише перепушу до Катерини Білокової. Якщо ми ще зараз проголосимо нашу автокефалію церковну і одіграємося уже від цієї імперії ще духовно, ще, скажімо, через Бога, що вони на нас насідають, то я переконаний, що після цього вже нашим президентам, а в нас ще справжнього президента не було ще жодного, я про це не раз говорив публічно і зараз вам кажу, от із Порошенка його не вийшло так само, це вже зрозуміло, на превеликий жаль, але я думаю, що ми будемо мати і президента, і все-таки вийдемо на ту дорогу. Чому Катерина Білокура? Тепер відповідаю вже на це останнє запитання. Та тому, що це справді унікальна постать. Це дивовижна постать, жінка, яка жодного дня не ходила до школи, яка самотужки вивчила грамоту, працювала в ланці. Причому які страшні біда випали на її життя. Фактично, перша вся половина 20-го століття. Це випала і громадянська війна, це випав і Голодомор 32-33 року, це випала і Сталінщина 37-й рік, це випала і війна. І ця жінка неймовірно красива, духовно багата, але здавалася абсолютно нещасна. З цією сапою вона ходила в ланку і бригадир загадував щоранку, там, що треба там чи буряк, там, чи гні розкидати, там, і тому подібне. Батьки заборонили її малювати, в селі сміялися з нею. Ось недавно Леся їздила ще в Богданівку цю під Києвом. І досі, до речі, селяни ще так ставиться до неї, там, знаєте, а, така собі була, заміж не виходила, дітей не народила, а щось там малювала. І картинами геніальними, як потім виявилося, картинами закривали курник, накривали кисле молоко у глядчиках. Ось. Ніхто цього не цінував, ні для кого це не була якась вартість, цінність. І це ж треба було, щоб аж тоді, коли ці картини, причому цілком випадково, потрапили до Лувру на виставку художників-примітивістів. Я б її ніколи, в мене язик не повернувся назвати її примітивісткою, бо це унікальна, яка винайшла сама всі закони мистецтва. Сама винайшла ці пензлики, якими вона малювала із вуха кішки, брала ці волосинки. І от тільки таким пензликом можна було ці квіти, а це все до найменших цих тонкощів це все намалювати. І коли Пікассо побачив, а Пікассо, бо дехто каже Пікассо, але він не на слові, він сам себе називав Пікассо. Це я вже так і кажу. Який побачив її картини, і він був вражений, причому хто? Метр, якого вже тоді весь світ славив, там таке інше. Який побачив ці картини, каже, якби мені Бог дав такий талант, який він дав їй, то я був би там двічі, тричі Пікассо. Аж після цього, але що думаєте, що після цього про неї заговорили в Україні? Так само, вона померла бідна в Яготинській районній лікарні. Давно вже про неї вони б і забули, якби не її картини. Якби не це диво, яка, до речі, в Парижі вкрали, можете виявити, де в Парижі, це ж до цього не на Замарстиновій, скажімо, в Парижі вкрали кілька її робіт, вони ж в Україну не, так і не повернулися, не зараз означає того, що це було чогось варто. Через те ми сьогодні повинні повертати. Катерина Білокур, може, не є такою історичною постаттю, як Богдан Хмельницький, як наші там гетьмани, як Іван Мазепа, але це унікальна людина, і я взявся писати цей роман тільки через те, що Катерина Білокур для мене це була Україна. Зболена, важка. Ну, собі можна уявити, коли вона малювала ці картини, я приїхав фінінспектор і вимагає, щоб вона заплатила, бо вона має великі прибутки від цих картин. А ці картини, я ж вам казав, закривала курник по неї. Я написав цей роман на якомусь одному такому дивовижному просто подиху. Мені дуже приємно сьогодні просто згадати, що перший, хто відгукнувся про цей роман, коли він був друкований в журналі, Олесь Гончар, він часто згадував цей мій роман, він був загребельний тоді. Але якось він тоді, цей роман, так пройшов на тих радянських тих теренах, там таке інше. Я відчув цю потребу його видати. Коли звернувся до Петра, його дівчата, я просто захоплений ними, вони почали хвалити і щоразу дзвонити їм які. Мені видається, що він художньо вартісний цей роман, це не Одноденко. І такі речі потрібні, і Україна повинна знати. І знати не тільки наших там президентів, там, і тому подібне, а знати от, кореневу. І з того кореня народного знати Україну. Катерина Білокур.
є саме такою. І мені здається, вона перекладена, цей роман вже на німецьку мову, перекладений, здається, ще великий. І мені дуже приємно, що люди відкривають у ній. Бо всі думають, що який це народ, подивіться, коли ця жінка абсолютно без нічого. Вона ж хотіла вступити в технікум, не прийняли, бо освіти немає. Абсолютно пішки ходила вона аж до Мирова, здається, якщо не помиляюся. Так, ось. Через те вийшов цей роман, я дуже радий, що він є дивовижне європейське його видання. Ті видання, якісь були такі наспіх зроблено. Попрацювали її художники, і вона якась така книжка радісна для мене. Ну а те, що я повернувся в літературу, так що доброго дня, перед вами вже Володимир Юрійський письмо. Я хочу відразу, щоб ми просто встигли і ми почули всіх, кого ми хочемо тут почути. Я хочу дати слово Василеві Шкляреві, дуже давньому татовому другові, українському письменникові, якого, ну я не знаю, власне, що про нього ще сказати, хотілося б почути вас. Ласкаво просимо літературу. Тут трохи мені б'є світло в очі, мені кажуть, що тут ще Ніна відчуяє. Є пані Ніна, відчує. Бо Яворівський назвав Стельмаха, очевидно, чарку вчора з ним пив, а вас забув чи не побачив. Я схиляю голову перед вами, пані Ніно, бо знаєте, це дружина видатного романіста Романа Іваничука. І коли я колись сказав, що якщо Антонич був Хрущем на вишнях, який співав Шевченко, то я був чмеле, який зростав на майлах Іваничука. Це нічого, що ми згадуємо не тільки сьогоднішнього Юрія. Роман «Автопортрет з уяви» вийшов 80-го стагнаційного року. І на тому стагнаційному багні це справді була лілея, чиста. В таких випадках кажуть, як ковток свіжого повітря, бо і постать була видатна. Про неї трохи писали до того, там на публіцистичних жанрах Кагарлицький Микола, то це не все. І тут роман про Катерину Білокуру. Я хотів почати з того, що в нас українська література взагалі бідна на біографічні твори про видатних наших людей. Дуже мало, одиниці маємо таких. Але водночас я скажу, що цей роман не лягає в жанр чисто біографічного. Це художній твір не тільки про Білокуру, це художній твір про українську душу, яка берегла себе і плакалася справді у тих жорстоких умовинах. Ви відчуєте це, не стільки побачите, як відчуєте через стиль автора. А знаєте, що письменник – це насамперед стиль, бо одну і ту саму історію можуть розповісти різні люди. І одного ви читатимете з захватом, а другого даруєте позіхаючи. Іванівського розкішний стиль, впізнаваний. Багатошаровий, багатоплановий, і тут є читво не тільки для людей, котрі хочуть ближче спізнати генія українського малярства, а й просто гурманів нашого художнього слова. Ну що говорити про книжку, її треба читати. Я хочу привітати Іворівського із цим поверненням, хоча він трошки лукавить, він все-таки
таки з літератури не вирвався, але я знаю, що таке політика, як вона зжирає час, зжирає снагу, бо сам колись ще молодим наївним письменником пішов прес-секретарем УРП, Української республіканської партії на полі становлення незалежності нашої, пішов прес-секретарем до Лук'яненка, Гореня і теж майже десятиріччя. Я писав тільки політичні заяви, красиві, правда, від них мороз ішов по шкірі. От. Але художнім словом займатися просто не було коли. Тут треба робити вибір або те, або те. І я щасливий, що пан Володимир обрав оте. І я сподівався, були такі наміри, що роман про княгиню Ольгу вийде до цього форуму, але очевидно автор занадто вимогливий до себе, мабуть, він ще підняв планку на цьому новому своєму творчому витку, і він все-таки вирішив, щоб цей роман відлежався. Це теж правильно, але я сподіваюся, що наступного року ми в цій залі, може і в більшій, презентуватимемо роман про княгиню, справді про надзвичайно цікавий період повстання України як держави. Вже тоді можна було про це говорити, але самі розумієте, що це не публіцистична річ, це також буде твір про український дух. Вітаю! Хто може щось забув, не доказав, то процес походу п'єси. Дякую, пане.